Росіяни хотіли увійти в історію, але вкотре в неї вляпалися. Ворожий А-50, збитий над Азовським морем, став першим в історії знищеним літаком дальнього радіолокаційного виявлення, помітили фахівці Defense Express. Раніше ополювати таку ціль вважалося практично неможливим. ДРЛВ тримаються подалі від передової і бачать усі потенційні цілі на сотні кілометрів. Не лише у повітрі, а й на морі та на землі. Власне, як і ворожий А-50, який дістав удар і зник з радарів приблизно за 130 кілометрів від переднього краю. Дякую повітряним силам оборони за чудово сплановану та проведену операцію в Приазові. Слава Україні! Короткий коментар головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного дає зрозуміти, хто автор чергового чорного дня російської авіації, хоча навколо мілітарні російські блогери та воєнкори вперто винуватять власну ППО. Мовляв, ДРЛВ А-50 потрапив під Friendly Fire вартових Керченського мосту. Хоча відомо, що розвідувально-командний борт літає тим самим курсом майже 2 роки повномасштабного вторгнення, щоб контролювати повітряну обстановку. Для росіян А-50 вартістю у понад $300 мільйонів був аналогом американського АВАКС. Російські повітряно-космічні сили мають лише 9 подібних бортів. Найцінніша частина – так званий ГРИП. Це радіотехнічний комплекс «Шмель», який в останні десятиліття був аналоговнєтом російської пропаганди. Сам локатор, сделанный еще в 80-х годах, до сих пор выдает параметры характеристики, превышающие параметры характеристики аналогичного американского самолета. На деле этот ГРИП – мощнейший радиолокационный комплекс. Летающий радар обеспечивает 100% безопасность полетов нашей авиации. За допомогою оптико-електронних бортових систем літак може виявляти факели балістичних ракет на відстані до 800 кілометрів, а радіолокаційна система здатна знаходити та супроводжувати літаки та крилаті ракети на відстанях до 700 кілометрів. Цілі по типу пускових установок протиповітряної оборони, балістичних ракет на відстані до 400 кілометрів, а скупчення бронетехніки до 450. А-50 і А-50У задіювали під час окупації Ічкерії, частини Грузії і тепер в Україні. Літак-розвідник, зокрема, дає цілевказання для повітряних атак. Ворог спостерігав за нашою територією, здійснював наведення потужних ракетних ударів. І саме за допомогою А-50 викривалася максимально ситуація з майбутніми цілями. Тому будемо розраховувати на те, що такий удар буде досить чуттєвим і щонайменше відтермінує майбутні ракетні ураження території України. Супутник А-50, літак-ретранслятор Іл-22М11 також підбитий в небі над Азовом, спершу летів у бік окупованої Керчі, але врешті з пошматованою хвостовою частиною приземлився в Анапі. Судячи з фрагменту запису радіоперехоплення на литовищі, не усім окупантам вдалося уціліти. 2-0-14. Просил бот передать срочную информацию. 7-5. 106. Его подбили. Посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и машина. Чим саме поцілили повітряний командний пункт і надважливий літак дальньої розвідки, невідомо. Усі деталі у командуванні українських повітряних сил обіцяють згодом. Російського підполковника ліквідували під час удару по військовому литовищу у Саках. Про це інформує сайт «Миротворець». За їх даними, такий собі Олександр Чорнобривий був заступником командира 43-го окремого штурмового авіаційного полку, який має у своєму розпорядженні бомбардувальники Су-24М та винищувачі Су-30СМ. Ці борти з Кримського аеродрому залучаються для ударів по території України. Чорнобривого, як зазначається, ліквідували 6 січня. Саме тоді українські повітряні сили атакували аеродром Саки
крилатими ракетами «Storm Shadow» чи «Скальп». Того ж дня командувач повітряних сил Петро Олещук підтвердив ураження пункту управління окупантів. Свідомо присягнув окупантам і потрапив у полон під час штурму Мар'їнки. Справу кримчанина, обвинуваченого у державній зраді в умовах воєнного стану, передали до суду, інформує прокуратура Полтавщини. Імені не розкривають, відомо лише, що контракт на службу в російській армії житель Криму уклав добровільно у липні минулого року. Упродовж кількох місяців він був стрільцем у складі мотострілецької бригади під час спроб окупувати Мар'їнку на Донеччині. Втім, уже у вересні чоловік потрапив у полон українських оборонців. Тепер йому загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна, а то й довічне ув'язнення. За останніми підрахунками представництва президента України в Криму, щонайменше 41 російський військовий з окупованого півострова перебуває в українському полоні.